Павло Даменський, помічник Святого Миколая вже 5 років. Працює директором рекламної агенції, захоплюється фотографією, мандрівками, театром. Хоче, щоб Миколаїв став одним із культурних і не тільки світових центрів. Що ж, ми казали, що ми себе з Денисом добре дуже поводили, тому ми й дочекалися на помічника Святого Миколая. Доброго дня! Так, добрий ранок. Як настрій? Чи є вже він ось цей? Ну, у вас має бути він святковий. Я вже успів сьогодні поздоровити із цим святом свою хресницю Любочку. Так, і навіть уже і в Фейсбук виложив фоточку. Слухайте, ну ви швидкий. В цьому образі, так? У цьому ж образі, да. От. Але моя хресниця мене вже бачила у цьому образі, то вона не була здивована. Ну що, ну прийшов, вона добре. Вона звикла вже до Святого Миколая. Ну і добре, ну і добре. А подаруночок, ну і гарно, ну і гарно. Що ви її під подушку поклали? О, там була куколка. І ще якісь ласощі. Ой, ну куди ж без смачненького? Всі знають, що Святий Миколайчик ну не може приходити до діток, ну як і до маленьких, так і до дорослих без смачненького. Це ж традиція. Да, але якщо діти погано себе поводилися, Святий Миколай їм приносить подарунок різочку. Так, знаємо таке. Щоб батьки знали далі, що з цією різочкою робити. От. А діти, що гарно себе поводилися, то подарунок отримають той, який бажали. А наш помічник, Святий Миколайчик, пам'ятає себе в дитинстві у цей день? Маленького такого. Ну, я такий був маленький. Нам навіть вже не пам'ятаю. Шкодливий були, чи? А як же? Я ж хлопчик. Ну, взагалі для мене ось цей день, свято, День Святого Миколая, я його навіть в дитинстві більше любив, мабуть, навіть і зараз більше любив, аніж Новий рік. Тому що взагалі це ж початок ось цього передноворічні свята, День Святого Миколая, подарунки. Подарунок на День Святого Миколая, Новий рік. І на Різдво, обов'язково. І ще на день народження. Але якщо ти гарно поводишся. І ще на день народження у кого, коли день народження. І усе, це майже усі подарунки. Ну, ще дівчата на 8 березня отримують подарунок. Хлопці іноді ще теж отримують подарунок. Але на Святого Миколая це дійсно початок усіх свят новорічних. Я бачу, у вас уже гарна ялинка. Так, навіть дві. Навіть три. Ялинки в Україні не так довго, як з'явилися, за Петра І з'явилися ялинки на Україні. От. А до християнства, то замість ялинки, то був дідух. То був дідух. Такий великий букет із пшениці, його на стіл ставили. От. То він, як ялинка, да, його прикрашали, був дідух. А ялинку, коли вводили в Україні, то настільки не хотіли у хату заносити ялинку, що коли все-таки положено було занести, то її верх ногами підвішували. От. А потім звикли, і ялинка стала вже з'являтися. Вже. Частина новорічної атмосфери, частина новорічних свят. Один із невід'ємних атрибутів Нового року – ялинка. Да. Що ж, але давайте поговоримо саме про Святого Миколая. Ми миколаївці. У нас місто називається Миколаїв і взагалі назване в честь цього святого. Знаєте, сьогодні навіть хочеться підійти до всіх і сказати «Привіт, Миколаїв! Привіт, Миколаїв! Миколаєвичі!» І це вірно. Миколаїв, скільки був містом, будував кораблі, суда. І Миколай, він покровитель мореплавців. То нам чому би не бути Миколаями усім? А що ви побажаєте нашим Миколайчикам? І дорослим, і маленьким. Я хочу побажати здоров'я. Також я бажаю розуму і добра. Так, деяким дійсно розум не заважатиме. Розуму і добра, так. Да. Ну і наостанок, розкажіть нам, будь ласка, як давно ви в цьому образі? Як давно ви допомагаєте Святому Миколаю? Аня Босякова придумала
Наш равлик добра. Наш равлик добра. Ось він тут зараз знімає у прямому ефірі на телефон у Фейсбук, мабуть. Придумала це свято ще 5 років тому. І назвали ми це свято «До Миколаїв, Миколаїв». Це така громадська, приватна ініціатива групи людей, які збираються перед цим святом і щось добре роблять. І щоб всім було добре. І щоб усім було добре, так. Да. Ми поздоровляємо дітей у центрі міста, у дитсадках, от, у лікарнях. Потім їдемо до дитячих будинків, до будинків, де люди вже поважного віку живуть. І усіх поздоровляємо. Знаходяться волонтери, які знаходять подарунки, і ми з усіма співробітничаємо. Тому що то ще всі тиждень... дійсно чекають цього свята дуже-дуже довго. Ще тиждень-два будемо дарувати усім подарунки. І цього року щось сьогодні року... буде, так? Звісно. Обов'язково. Да. Святий Миколай сьогодні прийде таки до всіх. Сьогодні до всіх, і ще тиждень-два теж буде приходити до всіх. Як бачимо, нашого помічника Святого Миколая дуже багато справ, дуже багато так, добрих справ. Так, ми вас будемо справ, відпускати творити диво. Так, зараз до школи йду. О, клас. А, ну, ви там побажаєте діткам гарних оцінок. Передавайте їм від нас привіт. Добре, добре. Була теплих сердець. Передам. А що ж, нагадаємо, що з нами зараз Павло Деменський, наш помічник Святого Миколая.